На календарі понеділок, 6 червня, ви дивитесь оперативний випуск новин на телеканалі СК1. Вже 103-й день наша держава бореться з російською агресією. Вже 103-й день наші захисники наводять страх на ворога. Вже 103-й день триває боротьба українського народу, і ми з кожним днем все ближче до нашої перемоги. А зараз перейдемо до головних подій станом на цю годину. Вранці близько 8-ї години на трасі Київ-Чоп сталася дорожньо-транспортна пригода із потерпілими. Наразі патрульні забезпечили охорону місця події, викликали медиків, працівників ДСНС, слідчих та здійснюють регулювання дорожнього руху. Рух у напрямку міста Києва ускладнений. Деталі встановлюються. Ворог продовжує обстрілювати столицю. Учора рашисти поцілили Ударницький вагоноремонтний завод. Про це заявив голова правління «Укрзалізниці» Олександр Камишин. Він уточнив, що по підприємству, яке розташоване на лівому березі Києва, вдарили 4 ракетами. Серед залізничників був один поранений, йому надали медичну допомогу. Також офіційно заявили, на території ДВРЗ не було військової техніки. Цей завод ремонтував піввагони та зерновози. Відео далі. Оце Дарницький вагоноремонтний завод, який був атакований 4 крилатими ракетами вночі на неділю. І росіяни сказали, що це вони зробили, тому що начебто тут танки ремонтували. От бачите, які тут танки ремонтували. Тут тільки вагони ремонтували, причому вантажні. Росіяни продовжують рівняти Луганщину із землею. Рятувальники ліквідували пожежу на площі близько 1000 квадратних метрів у Лисичанську. Орки обстріляли пекарню, яка до останнього випікала хліб для місцевих. Крім пекарні, постраждали декілька будівель державних установ та 2 багатоповерхівки. Під час ворожого обстрілу привілля зазнала поранень місцева жителька. Більш серйозні руйнування у гірській громаді – це 16 будинків у Золотому, 3 у Гірському, також 6 будинків зруйновано у Врубівці. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Він додав, руйнування у Сєвєродонецьку порахувати важко, бо там точаться бої. Після ворожих обстрілів постраждала також цивільна інфраструктура у районах Метьолкіного, Борівського, Устинівки та Тошківки. Із мінометів, ствольної та реактивної артилерії обстріляні Золоте, Оріхове, Гірське та Врубівка. Окупанти вели штурмові дії у районах Білогорівки та Миколаївки. Ворог зазнав значних втрат у живій силі та техніці. Загалом за минулу добу відбито 7 атак ворога, знищено 4 танки, 3 артилерійські системи, 8 бойових броньованих машин та 3 одиниці автомобільної техніки. Підрозділи протиповітряної оборони збили бойовий вертоліт К-52 та безпілотний літальний апарат. Росія окупувала майже 60% території Запорізької області. Про це повідомили під час наради, яку президент України Володимир Зеленський провів, перебуваючи у Запоріжжі. За словами очільника області Олександра Старуха, зокрема, на частині з них тривають бої. Очільник регіону зазначив, 77 населених пунктів області знеструмлені через бойові дії. Ворог зруйнував 2701 об'єкт інфраструктури, з яких вже відновили майже 700. У Запоріжжі створили гуманітарні хаби для прийому мешканців тимчасово окупованих територій та населених пунктів, де тривають бої. Зокрема, останні 15 днів найбільша кількість людей приїжджає із Херсонської області. Також прибувають люди з Маріуполя. Президент доручив керівництву Запорізької області надати усю необхідну допомогу переміщеним особам з тимчасово окупованих територій. Сєвєродонецьк та траса Бахмут-Лисичанськ, де українські сили успішно атакують, є пріоритетними для загарбників. Аналітики Інституту війни прогнозують, для його утримання окупанти будуть надсилати туди додаткові підрозділи та техніку. Тобто на інших напрямках їхні позиції стануть вразливішими, і цим можуть скористатися українські захисники.
Генеральний штаб інформує, втрати живої сили ворога становили близько 31 тисячі 250 рашистів. Орда втратила 1386 танків, 3400 бойових броньованих машин, 690 артилерійських систем, 207 РСЗВ, 96 засобів ППО, 211 літаків та 176 гелікоптерів, 551 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 2395 одиниць автомобільної техніки та цистерн з паливом, 13 кораблів та катерів, 53 одиниці спеціальної техніки та 125 крилатих ракет. Найбільші втрати противника минулої доби спостерігалися на Слов'янському напрямку. За минулу добу українські військові на півдні країни ліквідували майже 60 окупантів і низку ворожої техніки. Зокрема, танк, 6 броньованих машин, зенітно-ракетний комплекс «Тор-М1», реактивну систему залпового вогню і самохідну гаубицю «Гвоздика». Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Вони наголосили, ситуація динамічно напружена. Противник намагається покращити своє положення, але не маючи успіху, укріплюється на оборонних рубежах. При виконанні вогневих завдань нашими ракетно-артилерійськими підрозділами з обліку боєздатних назавжди використано 59 рашистів, танк та 6 інших броньованих машин, зенітно-ракетний комплекс «Тор-М1», реактивна система залпового вогню, самохідна гаубиця «Гвоздіка», 5 автівок. Також в 3 різних населених пунктах Херсонщини знищено 3 польових склади боєприпасів. «128-ма окрема гірсько-штурмова закарпатська бригада знищила бойовий вертоліт росіян К-52 «Алігатор» пострілом із переносного ракетного зенітного комплексу. Зараз у відео ви побачите драматичне сальто, яке робить вертоліт у повітрі, а потім падає на землю і вибухає. А я нагадаю, вартість такого повітряного судна – понад 16 мільйонів доларів. ЗСУ – круті бійці! Українські молодці, перемоги наближають мить, аж гай шумить. Нравиться, не нравиться, імперія розвалиться, Україна зможе, переможе. У тимчасово окупованій Херсонській області російські загарбники відбирають у місцевих мешканців приватні автомобільні заправні станції. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». За їх словами, окупанти це роблять для того, аби продавати завезене з окупованого Криму пальне. Крім того, у Миколаївській області ворог продовжує вести обстріли населених пунктів уздовж лінії зіткнення і в тилу українських підрозділів. Тим часом окупаційна влада на Херсонщині відбирає приватний бізнес у місцевих підприємців. Зокрема, загарбники хочуть привласнити регіональні АЗС, щоб на них продавати завезене з Криму пальне. На Миколаївщині ворог продовжує обстріли населених пунктів вздовж лінії зіткнення і в тилу наших підрозділів, намагаючись створити ілюзію свого панування на максимально можливій частині області. У Росії вкотре заявили про обстріл прикордонного селища. Про це повідомив губернатор Курської області Російської Федерації Роман Старовойт. За його словами, сьогодні вранці обстріляли прикордонний населений пункт Тьоткіне. Вогонь нібито вівся з міномета і основний удар завдали по місцевому мосту. Значних руйнувань зазнав двоповерховий будинок на 8 квартир та господарські прибудови поряд. У будинку порубало дах, повністю вибиті вікна, згорів автомобіль, є пошкодження і біля цукрового заводу. Поранених та загиблих немає. Російська влада вже звинуватила Україну у цьому обстрілі, бо ж селище знаходиться на кордоні з Україною, а саме поблизу Сумської області. У Білорусі уздовж кордону стоять російські військові з іскандерами, літаками та панцирами. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Вони наголошують, на Волинському та Поліському напрямках суттєвих змін немає. Крім того, на Сіверському напрямку росіяни продовжують забезпечувати посилену охорону українського російського кордону у Брянській і Курській областях. На Волинському та Поліському напрямках суттєвих змін в обстановці не відзначається.
На території Республіки Білорусь вздовж державного кордону України зберігається присутність окремих підрозділів Збройних сил Російської Федерації, які мають на озброєнні оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер-М», зенітно-гарматні комплекси «Панцир-С-1», зенітні ракетні системи «С-400» та літаки оперативно-тактичної авіації. На Сіверському напрямку ворог продовжує забезпечувати посилену охорону ділянки українсько-російського кордону в Брянській та Курській областях. З метою демонстрації присутності у прикордонних районах діють окремі підрозділи противника, які здійснюють обстріли цивільної інфраструктури населених пунктів Чернігівської та Сумської областей. Борис Джонсон на межі відставки, йому можуть оголосити вотум недовіри. Про це повідомляє британський тижневик. В уряді країни планують провести відповідне голосування 8 червня. Однак депутати вже зібрали достатньо голосів. Листи подало щонайменше 54 депутати від консерваторів. При цьому ця процедура є таємною, однак 28 депутатів вже оголосили про це публічно, закликавши Джонсона добровільно піти у відставку. Проблеми у британського прем'єра виникли через скандали з вечірками. Джонсона звинуватили в організації гулянок із алкоголем під час пандемії COVID-19, коли такі зібрання були заборонені по усій країні. Сам прем'єр-міністр вибачився за участь у святковому заході під час дії коронавірусних обмежень. Він заявив, визнає свою відповідальність за те, що трапилося, проте не планує йти у відставку або звільняти когось із причетних до ковідних вечірок. Якщо ж вотум недовіри буде ініційовано для відсторонення Бориса Джонсона, знадобляться 180 голосів «за». Учора ввечері невідомі хакери зламали сайт Міністерства будівництва та житлового комунального господарства Росії. Вони представилися командою dumpforums.com і розмістили на стартовій сторінці інформацію з вимогою виплатити 0,5 біткоїнів до 7 червня. В іншому випадку дані користувачів сайту, а можливо й не тільки інформацію, опублікують для публічного доступу. Також хакери поміняли заголовок сайту на гасло «Слава Україні», який висвітлюється при пошуку міністерства. Ми й надалі будемо інформувати вас про події в Україні та області. А більше оперативної інформації шукайте на офіційній телеграм-сторінці СК1 «Новини Житомирщини». Зокрема, прямо зараз ви можете відсканувати QR-код, який розміщений у правому верхньому куті екрану. А я хочу подякувати нашим захисникам за 103-й ранок. Побачимось у наступному випуску новин. Вільний народи вільної країни. Ми боремося за нашу свободу вже 16-й день. Це вчетверо довше, ніж ворог планував на своє вторгнення. Тільки вільне небо над землею, не дійде до криси підземної. Ще це остання весна, щоб сіяти страхами, з попіл історію звернемо. 21 вік і вже діти війни, я дякую за це, блять, русський мір тут палають міста. Але ти скажи, як зламати тих, хто ще вільно жив? Ніяк, бо моя свобода рушить мій страх. Я в Тернорде і затягнеться цвях, і над кожним містом всі місця стяг. Це моя мрія. Проста, і коли орки свого степа знайти, як вид. Гинуть! З'явиться світ до нове життя. І нема слів, лиш тільки, брат, повернись живим. Нам так треба знати, що ти в порядку, всі вірять тебе і що скинеш вір. Ніякого жалю до тварі, не чіпай, що тобою не створено. Чи готуйся в грунці земля, які люди ніколи не буде створена. Небо в огні, руїни у вікні, моє місто потерпить ще трохи. Небо в огні, руїни у вікні, чуєш там? Відповідь буде в крові. Перший урок, мене брати, це нова українська школа. Біомасу приймуть ґрунти, і їх мені навіть не шкода. Раби на нас хочуть дивитися зверхньо, їхнє мовчання – це згода. Різниця між нами з'явилась не вчора, вона в генетичних кодах. Наш – це свобода. Найкращим уроком буде історія. Під гнітом народ зміг себе зберегти. Пошана і пам'ять нескореним. Той самий ворог та є нові друзі. У розвитку буде прискорення. Московський бур'ян треба вирвати з коренем. Наші гостри вістря, господа і містери. Шленом кістки, країна, каністра. Тут відкрите небо, там закритий інстаграм. Пьому вогнем росіють наші сили в піксель. Руїни у вікні, моє місто потерпить.
грає.